Остап Вишня, сом, ви були коли-небудь на річці на Осколі, що тече Харківщиною нашою аж у річку Північний Донець. Не були? Побувайте! За славним містом Енськом, оскіл тече повз Радгосп, і радгоспівський садок, як то кажуть, купається в річці. Заплава річки Осколу, де він у цьому місті розбивається на кілька нешироких рукавів, заросла густими очеретами, кугою верболозом і густою зеленою соковитою травою. Як увійдеш, картуза невидко, видко, шумить заплава в травні та в червні. Поміж очеретами та верболозом, сила селена невеличких озеречок, Вкрите густою зеленою рязкою, лататтям жовто-гарячими квітками-горнятами на довжелезних зелених батогах. А скільки там водяних лілей? Озеречка ті з'єднується одне з одним вузенькими єриками, такими вузькими, що ледь-ледь можна ними пропхнутися на невеличких човниках, довбанках з одного озеречка до іншого. Дівчатка було, як сядуть на човника, та як поїдуть по тих озеречках та по заводях. Цілий човник водяних лілей понаривають і їдуть додому всі в білих вінках. І човник їхній уже не човник, а ніби величезна, довгаста біла квітка річкою пливе. Дівчатка їдуть, та й співають, і човника. І тихо-тихо, різних чудових пісень дівчатка співають. Тихесенький вечір на землю спадає. В садку заливаються солов'ї, до осколу спасовиська спускається колгоспна череда, а з річки лунає грайливе, човник гойдається серед води або зворушливо ніжне, тихо-тихо, дунай воду несе. А ще тихше дівка косу чеше. Чарівна річка осків, а скільки там диких качок. Як, бува, пощастить вам у тих місцях побувати на весні чи влітку, сідайте ви на човна довбанку, і пливіть єриком тихо, тихо, щоб весельце ваше ані плеснуло, ані булькнуло. І вдивляйтеся в очерет. Ви обов'язково побачите, як поміж густим очеретом мелькає голівка черятка мами, а навколо неї манісінькі черяточка, мов мишенята, шмигають. А далі он пробирається качка крижень з криженятами, а болотяних курочок, як на путній колгоспній птахофермі курчаток легорнят. Тільки дикі курочки не білі, як легорни, а рудувато, чорнувато крапчастенькі на довгеньких ноженятах. І ноженятами тими вони бігають по зеленому лататі, як по паркету. Зелене латаття під ними навіть не вгинається. Такі вони легенькі, болотяні курочки. До плеса чи до озеречка ви підпливайте ще тихше. Щоб ані звуку, ані шурхоту на озерце не випливайте, а зупиніться біля нього і дивіться. Обов'язково побачите або білолобу лиску з лисенятами, або виводки черят, крижнів, широконосок. Гуляють качата у теплій воді купаючись. Раптом тривожний мамон голос Тихе ках і каченяток нема. Їх як злизало. Вони або пірнули, або до куги до очерету, до латаття попритулялися, поприкипали і не дишуть. Небезпека минула, мамине заспокій левиках, і знову весела гра, купання серед озеречка. Чарівні містя на річці на осколі, тихо, тихо, оскіл воду несе. Якраз проти радгоспу річище восколу широченьке. Вода чиста, чиста, трохи ліворуч, велика ковбаня, ціле просто урвище під зверху тихою водою. Там така глибочінь, що й дна не дістанеш, там ніхто ніколи дна ще не дістав. Та куди там? Там так глибоко, що наша. Дзвіниться пірне, їй бо, правда, пірне з хрестом, отака там глибочінь. Це так нам дід Панько розповідав. Боже вас борони там купатися, втягує, вглиб утягує, закрутить тебе, завертить бульк, і нема чоловіка. А що ж воно, дідусю, закрутить та завертить? Зверху ж ніби тихо. Та воно зверху вроді тихо, а під водою крутить, і крутить, і вертить, та то ще нічого. Соми там живуть. Так такий один сом жив, що сухрани, Господи, й помилуй. Ще за панів було. Сидимо ми з паном отут на березі. Ні, не так. Пан сидить отут на березі, а я стою біля пана. Вже сутеніло. Пливуть гуси, великий табун панський гусей пливе. Коли це гусак як закричить ге-ге-ге-ге? Та по воді крилами ляп-ляп-ляп. Гуси з криком усі розтіч. Гусак ще раз ге? Та крилами ляп і нема гусака. Пірнув під воду. А на тому місці, де гусак плив, щось як ляпне по воді, ніби чорною лопатою. Лясь тільки хвилі водою пішли. Я тільки свят, свят, свят! Чорт, пане, чорт! а пан укрик давай ружо. Сом гусака ковтнув. Де там давай? Хіба туди ружо дострелить, на отаку глибочинь? Пропав гусак. Отакі суми бувають. Невже такий сум гусака ковтнув? Не вірите, а ви хіба книжки Сабанєєва не читали? Мені пан її читав. А хто такий Сабанєєв? А мисливець такий знаменитий колись був і рибалка, що книжки понаписував, і про рибальство, і про полювання, і про мисливських собак. Пан казав, що дуже хороші книжки понаписував Сабанєв. Професор він був, чи що? Так, у тих книжках написано, що колись було впіймано сома вагою на 400 кілограмів. Он який сом, 25 пудів сом. Не сом, а корова. Так що ви гадаєте, що він гусака не проковтне? Та ви послухайте, що далі з тим сомом було. Да, вирішили ми з паном або вірніше пан зі мною впіймати того клятого сома? От наказав пан Ковалеві зробити величезного гака. Зробив коваль гака, насталив його, загострив, приніс до пана. Ну, паньку, пан мене питає, а чим ми того гака наживляти будемо? Не інакше, кажу, панночку, як гусаком. Сом, кажу, вже поласував гусячим м'ясом і на гусака він піде обов'язково. Наказав пан зарубати гусака чи гуску, я вже не докажу. Обскубли ту гуску, не розчиняли, а так цілою трохи на вогні підсмажили. Гуска сита була, та й почепили на гака. Гака того ми прив'язали на два зв'язані налегачі. Прип'яли до осокора та пізно ввечері закинули в оскіл. Соми, як ви знаєте, полюють за здобичу вночі. День сом може вчепитися на гака тільки випадково. Закинули, значить, ми гуску в оскіл і посідали на березі над ковбанею. Сидимо, чекаємо. Ніч тепла місячно, тихо, тихо навкруги, тільки чути за садком, як Христя, що панські корови пасла голосно виводить. Якби ж таки того пана чорти були узяли, ми з тобою, мій коханий, не такої б утяли. Сидимо, я вроді тої пісні не дочуваю, а пан так і зовсім не чує». Тільки й запитав хто воно ото так виводить? Не знаю, кажу, пане, то не знаше, хто хтось із хутора на село через леваду йде. Сидімо, дримаємо. Пан на легача в руці тримає, коли це як смиконе, а панна легача не пускає, а воно пана тягне, ну, тягне з берега у воду. В ковбаню тягне та й уже. Пан на легача держить, а я пана держу. Пускайте, кричу я панові, на легача до осукора прив'язано. Не одірве, пускайте, а пан е, каже, пускайте. Поводити його треба, щоб стомився. Водимо, ми, значить, та й водимо. А воно як мотоне, як мотоне, а тоді й попустить. Тихо вроді, а потім знов, як мотоне, як мотоне, а потім знов пустить, а ми водимо, водимо собі та й водимо. А далі що? не витримав я. Ну, водите, а далі? А далі, а далі водимо собі та й водимо. А воно, як мотоне, як мотоне, а тоді й попустить. Водили ми собі, водили та швидше вже, діду, ну, водили. А витягли ви сома чи не витягли? Та витягли. тільки ж довго, дуже довго водили. Водимо то собі та й водимо. Ну, вже витягли, слава Богу, діду, ну, а далі? Ох, і сом же був, завбільшки, як тобі сказати, ну, не менше, як зивіться до тієї верби. Їй бо, правда, в чотирьох несли додому, подів на п'ять, як не більше. Розчинили. І що б же ви гадали, що там у того сома всередині було? У череві. Гусак? Як би ж гусак? Ми, як побачили, поперелякувалися. А що ж там таке страшне було? Було, та ви послухайте, пропав у пана мисливський собака, сетер Гордон Джой. Розшукував його пан по всіх усюдах і листи скрізь понаписував, і телеграми порозсилав. Нема Джоя. Заходжу якось я ввечері до пана, а він ходить по кімнаті та й голосить. Нема мого дорогого Джоя, не знайдеться мій дорогий Джой. Як, питаю, я не знайдеться, адже ж знайшовся, кажу. Як і знайшовся, підскочив він, де ж він? Та ви ж його пане, самі з'їли, у сома всередині самі тільки підпалене та хвоста витягли. Було тоді від пана нам, але було й панові гекоти та нудоти. А Джой, бачите, любив купатися в осколі. Ото, як він купався, сом його й проковтнув. А ви, діду, паньку, часом не той, не бребре, -бре, що сом собаку проковтнув. Не віриш? А от у Сабанєєва в книзі написано, що в Уфимській губернії сом проковтнув ведмедя, який перепливав річку. А ведмідь це тобі не собака, отакі соми бувають, а ти не віриш. А не чули, що сом парового катера проковтнув? Такого не чув. Що не чув, то не чув. А чого ти смієшся? Ти думаєш, що катер для сома розміром завеликий? Є такі соми, що й катера б ковтнули, так бояться. А чого вони бояться? Торохтить дуже, як річкою пливе, а якби тихо плив, могло б і катеру те бути, що тому Джоєві. І не щувся б, коли у сому в череві опинився б. Соми вони такі. Сом дуже сильна риба, могутня. Одного разу, розповідав мені один дуже заядлий і дуже справедливий рибалка. Стою на човні з вудками на Дніпрі, отам трохи нижче от плютів. Тягаю лящі, язі, краснопере, добре тоді вклювало. клювало. Коли гульк серединою Дніпра мчить проти води човен, швидко мчить, а мотора не чути. Що, гадаю, собі за фокус мокус, і мотора на човні нема, і вітрил нема, і веслами ніхто не махає, а човен немов той глісер мчить. Коли це якраз напроти моєї, сижі човен, як закрутиться на місці, як завертиться, а потім стрибу перед, а потім знову круть верть на місці, і то ніби пірне, то вирене, то пірне, то вирене. Аж ось таки добре пірнув і звідти з човна, раптом очайдушний крик. Рятуйте, рятуйте, тихо. І знову Рятуйте, давай човна. Я завесла та до човна. На човні переляканий дідок однією рукою в човна вчепився, а друга рука чомусь аж у воду з човна звісилась. Що таке питаю? Сом, рятуйте, де сом, який сом? На гаку сом. да почіпляйте, кручу, а то втопить. Зашморгнуло на руці, не відчеплю. Рубайте шворку, нема чим рубати, підпливайте, може, вдвох щось зробимо. І давно він вас водить, з пітка вам вамчу. Тільки но ну, я вхопився за дідового човна, а воно, як потягло, як поперло, як поперло. Куди тому глісеру? Дотягло нас аж отуди до вишеньок, а тут, хвалити Бога, пішов сом понад берегом, і я встиг за кущ на березі вхопитися. Смикало воно, смикало, не візьме. Я міцно за кущ держуся. А воно, видно, втомилося. Та де ж не втомитися проти води, стільки ото човна промчати. Шворка ослабла, слава Богу, каже дідок. Тягніть, кажу, не підтягну. Аж ось і сам сом виринає і перевертається голі черева на воді, вуса ворушиться і бульби з рота бульботять, так ніби. Не скаже: Ох, і втомився ж я, товариші рибалки, дайте відпочити, я вас до Києва довезу. Витягли ми з сома на берег, я й кажу Не вір, бо звір, бий веслом по голові. Дід, як гага кне сома веслом по голові і промовив Амінь. Показує руку, а вона шворкою, ніби аж перерізана у зап'ясті. Пальці пухлі та сині сині, ну й сом я вам скажу, як човен завбільшки. Та де, питаю, воно оце страховисько вас підхопило. Трохи вище від Канева», відповідає дідок. Виїхав я на сому оцим човником, пливу собі, похрокую, самицю приманюю. Ну, як знаєте, під човном гак з наживою, він як ухопить, як смиконе, ну й пішло. А шворку я петлею за руку запетлював. Як смиконув він зразу, якби був я не вхопився за човен, лазили б ото по мені раки. Утримався все таки от халепа, як же ми тепер додому дістанемось? неблизький світ. Сильна, як бачите, риба сом. Сом риба осіла. Живе сом в якійсь одній ковбані і майже ніколи її накидає. Дорослий сом, молоді соменки й соменята ті меткіші, вони бродять по всій річці, на чужі вулиці запливають. Чим живляться соми, що вони їдять? Соми їдять рибу. Жаб, каченят, гусят найкраще ловиться сом теплими літніми місяцями вночі. Ловлять сомі вудочками, бере він і на спінінг, а великий на спеціальні великі гаки. Чим наживляти гаки на сом? Черв'яками, живцями, жабами можна чіпляти шматки м'яса і так далі. На великих сомів нагака, як ви мали нагоду пересвідчити з нашої розповіді, найкраще чіпляти гусика або гуску, собаку сатира гордона або бурого чи гімалайського ведмедя. На білого ведмедя сом не бере, бо білий ведмідь звір полярний, а сом любить теплі води і не дуже холодних звірів. Як ловити сома? Дуже просто! Наживляйте гачка, сидіть і чекайте. Почне клювати підсікайте, підсікши, витягайте. Витягли зразу ж беріть ножа і розчиняйте сома, бо були випадки, коли в сому в череві знаходили різні цікаві речі: копчену ковбасу, вареного рака й пару цілісіньких шпротів. Отже, іноді сом вам принесе не тільки самого себе, як свіжу і дуже смачну рибу, якщо її засмажите, а ще й неабияку холодну закуску. Інтересна риба сом. За царського режиму, як свідчать дореволюційні рибалки письменники, сом важив до 400 кілограмів, ковтав собак і ведмеді. Можливо, що з розвитком рибальства сом важитиме тонну і ковтатиме сементальських бугаїв і невеличкі буксирні пароплави. Все можливо, хоч ми особисто рибалки-письменники, у це не дуже віримо. Радянському письменникові лиця, м'яко кажучи, перебільшувати. А сома, сома мені самому доводилося бачити такого завбільшки як комбайн, тільки трохи довшого. Це, дорогі наші читачі, серйозно і без жодного перебільшення. 1953 рік